Вітаю всіх. Певний час назад один мій друг з Фейсбук на ім'я Кім, так, таке поширене зараз ім'я, можна сказати, присилав мені тюнінг на автомат Калашникова. Це була кришка ствольної коробки з планкою Пікатіні. Він їх сам виготовляє в себе в якихось своїх умовах певних. Не знаю, як він робить, як він їх робить. Сталева кришка повністю. Видно трошки, що це не штамповка, а все-таки вручну виготовляється кожен екземпляр окремо. От, недавно він мені присилав от уже оновлену версію з таким зачіпом, буквально кілька місяців тому, здається, він прислав. І недавно прислав ще оновлену версію цієї кришки. Сама перша, яка була кілька років тому, і, здається, вона була у мене навіть на каналі. Я ще на початку вторгнення рашистів до нас в Україну віддав хлопцям кудись із нашого Добробата. І, здається, навіть відео у мене на каналі було. До речі, Ютуб поки що повернув доступ до мого основного каналу, де більше 32 тисяч підписників було. Тож не відписуйтеся, продовжуйте підписуватися і діліться посиланнями на мій канал. І якщо знайду, я посилання дам, якщо не знайду, ну, пошукайте самі просто по моєму каналу, по моїм відео, кришка там була показана. Якщо комусь цікаво. І цю кришку я теж, мабуть, віддам хлопцям. Можливо, комусь потрібно. Вона певним чином встановлюється. Зараз я спробую це швиденько показати. Тому що не тільки про кришку я сьогодні хотів поговорити, а про те, що ця людина займається виготовленням тюнінгованих деталей для автомата Калашникова. І поки що він мені, окрім цих кришок, прислав ще такі от магазини. Зараз я на них більш детально зупинюсь, тому що доволі цікава штука, от, і прислав він мені їх, ну, скажімо так, достатньо, щоб задовольнити, мабуть, потреби цілого невеличкого підрозділу, ну, як мінімум, з двох людей. Отже, така от кришечка має зацепи. Певним чином вона встановлюється, ззаду є отакі гвинти для підтискання кришки, для розклинювання в ствольній коробці. Ну, певні є нюанси по виготовленню, як я сказав. Людина, скоріш за все, просто вручну все робить кожну кришку. Тут вона, на жаль, пофарбована в таку, ну, фарба, скажімо, глянцева. Цього не можна робити на зброї взагалі. Повинна бути все-таки більш матова. Як бачите, тут вже замінена на новій версії. І більш так красивіше зроблена сама кришка. Видно, звичайно, сліди від обробки. На жаль, можливо, десь щось підпилювалося, але це просто каже за те, що людина все-таки підганяє кожен свій виріб під певні параметри, скоріш за все, щоб вони відповідали, ну, певним ТТХ, можливо, там приціл повинен правильно встановлюватися і так далі. Тому що кришка зроблена, скажімо, вручну, і дуже точно треба спозиціонувати, як по, ну, скажімо, по лінії ствола, так і в поперечній площині саму планку, щоб приціл у вас там не завалювався, ще щось таке. Це дуже складно, чесно кажучи, зробити, особливо, от якщо робити це вручну, я, чесно кажучи, не знаю, постріляти у мене просто зараз нема з чого. Це в основному на 74-ку. Можна було б спробувати поставити на АКМ 7,62, але у мене там вже замінена частина деталей, я просто цю кришку не зможу поставити. У мене, здається, навіть цілика на нього немає, тому я буду приміряти ось на таку штуку. Це макет Ютубу, нагадую, це не повністю зброя, це ось написано ММГ, макет масогабаритний АКСа 74-го. Тут навіть ствол пропилений, так що це неповноцінна зброя. Зараз поставимо кришечку, ну а потім розкажу вам про ось такий цікавий магазин. Якщо хтось не бачив, тут аж 50 набоїв влазить цей магазин. І я розкажу саму цікаву фішку цього магазину. От, у мене їх тут аж прислав мені Кім. Дивіться, цілий пакет, він навіть ще запакований. І зараз ми будемо дивитися, як ви, можливо, побачили, там вони є різної довжини. Але є нюанси. Але давайте почнемо все-таки з кришки ствольної коробки. Як бачите, тут звичайна пресована кришка, пресована чи формована. Зроблена вона з тонкого металу. Тут є такі ребра жорсткості,
для того, щоб воно, ну, воно все одно гниться, у нас залишається, по суті, голий без кришки калаш. Яким чином встановлюється? До речі, в кожній коробці, от я забув коробочку взяти, кришка йде в своїх коробках, фірмовий є логотип у Кіма, і там є інструкція по встановленню. Як бачите, цей гачок, можливо, хтось вже здогадався, навіщо це зроблено. Це для того, щоб цим гачком чіплялась кришка за цілик сам на калаші, який зроблено. І в інструкції написано, що щоб, скажімо, зробити більш жорстку сцепку кришки з вашою зброєю, треба просто посовувати оцей баранчик прицільної планки до певного місця, наприклад, на положення, на одиничку, на двійку, на трійку, піднімається сама планка і потім починає просто чіплятись за неї таким от чином. Так, можливо, я зараз трошки і зможу встановити цю кришку на своє місце. Так, треба вперед підпихувати, сюди трошки. Таким чином стає кришка. Як бачите, тут лишилось трохи місця для самого цілика. Його треба до того, як ви поставите кришку, підтягнути вперед, і трохи починає пружинити сама планка. Таким чином чіпляється кришка за саму зброю. Так, зараз я це назад все зніму. Ця кришка, чесно кажучи, трошки, ну, не зовсім вона на КС стає. Тому я спробую все-таки взяти кришку більш оновлену. Тобто цю, яка вже пофарбована правильно, і метал тут трохи тоньше, наче зроблений. От, і планочка більш красивіше зроблена. В кінці тут, правда, трошки є таке по обробці, але, в принципі, як стає нормально. Таким чином ми чіпляємо спочатку за сам цілик, потім натискаємо на планку, вставляємо її в паз. Тут є паз. І далі просто притискаємо вниз. Можливо, тут знадобиться трошки на саму застіпку штоку зворотньої пружини натиснути патроном, наприклад, і виходить у нас застіпка ззаду. Все, кришка встановлена. І ось таким чином, бачите, воно тут трохи підпружинює, натискає сам цілик вниз цією планкою. І вона не заважає, ця планка, цілитись через цю прорізь. Тобто у вас залишаються механічні пристрої. Наприклад, якщо у вас там пристріляно було зброя, ну, положення П, це зрозуміло, по суті, універсальне таке положення, а також, наприклад, одиничка, двійка, трійка, в залежності від того, як зроблений цей зачеп і як у вас виставлена сама планка. Таким чином виставляється кришка, ззаду тут є два таких маленьких гужони. Якщо дивитись порівняно з старою кришкою, що тут великі такі болти, ну їх, звичайно, краще підрізати, виставити як треба, і потім підрізати, щоб вони сильно не стирчали, то тут ззаду просто такі невеличкі гужончики, їх краще на фіксатор різьби посадити, вкрутити в такому зібраному стані, як вам треба, і потім ви просто не будете туди повертатись. У вас, коли кришка буде зніматись, ставитись назад, то воно буде все ставати на своє місце, і кришка ось вона взагалі підпружинена. От, якщо брати навіть мій калаш, не буду зараз показувати, брати мій калаш, до мене стоїть кришка від ТВС, Texas Weapon System, то вона все-таки має люфт і трохи поперечний, і тут в задній частині вона теж трохи грає, тому що там підтискаючих елементів ніяких немає, вона тримається тільки на задній цій застіпці на приблялки зворотньої пружини. Тут же ось вона стає, кришка просто ідеально, можна сказати, і виглядає, дивіться, як вона підігнана. Так, вона трошки м'ята все-таки, але, ну, це ручна робота. Спробувати, звичайно, постріляти, поставити якісь прицільні,
Ну, чесно кажучи, на жаль, у мене у частині, ну не знаю, на жаль чи не на жаль, у мене не такого типу зброя. У мене все-таки маленька ксюха. Я таким чином, планочка знімається, планочка, кришечка, і все стає, як то кажуть, на місце. Повторюваність встановлення, я думаю, буде, тому що ви коли чіпляєте все на своє місце, то все буде нормально. Все застібається, все стає доволі швидко. А тепер саме про те, що я хотів показати, розказати із новинок від, скажімо так, цього виробника. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, він чи фірму свою зробив, чи не зробив, але випускають такі от прикольні магазини. Якщо дивитись, то на них є навіть така якась, ну, візерунок вишиванки і вказані, як бачите, кількість набоїв. Але це магазин непрозорий, він з темного матеріалу, він не просвічується під калібр 5,45, якщо бачите. І оці позначки – це для того, щоб можна було відпиляти, зменшити собі магазин до певних розмірів. Якщо брати до уваги, наприклад, ось 30, магазин на 30 набоїв 5,45, то цей магазин, як бачите, скільки він разів довше. Тобто в ньому на 20 набоїв влазить довше. Так, він виглядає доволі дивно, якщо його поставити у зброю. Сподіваюсь, за це, що я зараз зробив, Ютуб мені знову канал не забанить. От таким чином. То цей магазин буде виглядати ще доволі цікаво, ось таким от чином. Він навіть довший, ніж у РПК, на скільки там, на 45, здається, набою в РПК, так? Ну, от такий довжелезний магазин, і доволі цікаво. Що цікаво, то можливо так можна ставити просто на цей магазин автомат і просто вести стрільбу з нього. І ще якщо зробити зв'язку з таких двох чи трьох магазинів, то можна навіть без збройової, скажімо, триноги чи штатива використовувати автомат, просто поставити на магазини і стріляти. Я, звичайно, жартую. Тобто, давайте зараз трошки зупинимося на тому, як зроблений магазин. Ну, я розкажу те, що я спостерігаю. Магазин, звичайно, пластиковий, це відливка, тому що видно все-таки частки облою. Десь було литво, десь трошки недолито і так далі. Це все-таки залежить від того, в яких умовах це зроблено. Я не думаю, що це зроблено в домашніх умовах, тому що, ну, якість от саме бокових поверхень дуже, дуже, скажімо, непогана. І що цікаво, магазин пластиковий, але не так, як зроблений, наприклад, ті ж самі Махпул робить чи Тапко. Там повністю пластик, зуб у пластикового магазина пластиковий, що передній, що задній. Тобто на магазині, так як на бакелітовому, там ось як показували, як десантики там на них віджимались і так далі, такого не вийде. От як, наприклад, ці сливові ці магазини від 74-ки. Сталевий зуб спереду і сталевий зуб позаду. Тут точно так же, Кім зробив, що спереду інтегрований сталевий зуб і сталевий зуб позаду. Так, воно, можливо, трошки обробка така собі, але вставлено тут все всередину так, як потрібно. І, до речі, ще казали, що навіть губи, тут губи магазину посилені сталевими вставками. Тобто, можливо, тут, я не знаю, воно по колу зроблено, все-таки як одна така деталь інтегрована всередину в магазин. Тобто, сталеве посилення губок, а, до речі, в цьому пластиковому є посилення. Так, тут є теж посилення в сливовому магазині. І в цьому магазині так само є посилення губок. Ну, і давайте тепер, до речі, використовується стандартна пружина від короткого магазину, здається. Зараз я хочу подивитися на її довжину, тому що коли починаєш вставляти набої, то трошки пружина зам'яка. Ого, тут якась довжелезна. Зараз я спробую
подивитись, яка там пружина. І ще свій тут подавач, мені це цікаво. Так, а що це тут якийсь подавач, і він трошки упирається. Ага, добре. Зараз ми так по довжині приблизно подивимося, яка пружина у цьому. А тут металевий, чесно кажучи. Ні, все-таки пружини різні, дивіться. Довжелезна пружина у 50-зарядному і 30-зарядний стандартна пружина. Вона в кілька разів менша. Мені ще цікаво, чи можна буде на сталеву п'ятку замінити пластикову п'ятку від магазина Кима. Зараз я, до речі, відкрию цей пакунок, як бачите, я його ще не відкривав взагалі. Воно запаковано, і тут є як цілі магазини, так і обпили. Обпили самих магазинів. Зараз ми подивимося, що тут є всередині. Так. Ну, давайте дивитися, скажімо, це, звичайно, просто вже розпилення, як бачите, губок тут немає, а низ ці зачіпи. І якщо дивитись по черзі, то от, здається, тут по два чи по скільки магазини патронів виходить? По 5 штук, 30-35. Тобто це кожні ці 2 сантиметри, коли обпилюються, це виходить мінус 5 набоїв. І пиляється під оцим зачіпом, от, наприклад, як нижній зроблений. І сюди потім буде ставитись п'ятка, наприклад, нова. Тобто, бачите, майже цілий магазин, але просто спилена верхня частина. І можна зробити щось отаке. Це я, звичайно, прикалуюсь. Ось, наприклад, якщо дивитись, бачите, повністю опиляний магазинчик, наскільки тут виходить на 5 патронів. Тобто, якщо так дивитись, чисто спортивний магазин, або щоб носити такий магазин на відстріл в НДКЦ, туди 30-30 набоїв не бажано носити. Ну, звичайно, певним чином очі там закривають, але все-таки, бачите, такий невеличкий снайперський магазин, як то кажуть. Ну, давайте подивимося, що тут є ще. Так, в даному випадку це в нас на 45 набоїв магазин виходить. Трохи короткий. І далі в нас йдуть по 40, 35. Оце 40, це 35, як бачите. Різниця в них, як я казав, по 5 набоїв. Мені тут Кім поклав їх купу. 30, 25, 20 набоїв ідуть в магазини. Так, а тут щось, це або якісь випробування вони проходили, трошки тут чи не долите. Ось, отвір є невеличкий, але на роботу, на функціональність, я думаю, воно впливати не буде. Ну і не так буде його шкода цього магазину. Так, на всіх магазинах зроблені ці зачепи, зуби металеві. Всюди воно зроблено таким чином, щоб трималось. Звичайно, треба із певним зусиллям його вставляти. І що я, до речі, побачив, що цей магазини ці, вони не так сильно люфтять, як в поперечній площині, так і от вперед-назад. Тобто, наприклад, дивіться, я поставлю зараз магазин, до речі, його треба зібрати. Давайте, я зараз зберу магазин кожен, і ми перевіримо. Для початку я хочу подивитись, чи стане сюди п'ятка від стандартного магазина. До речі, тут ось нижня частина з логотипом, вона стає таким чином, що не провалюється вниз. Я хочу спробувати п'ятку сталеву від... А, стає, дивіться, сталева п'ятка стала, ось логотип знизу. Стала спокійно на місце. Трошки вона люфтить, звичайно. Тому що ширше зроблено, бо на пластиковій п'ятці вона повинна бути товстіша. Все-таки для того, щоб краще тримати
сам магазин, ось як бачите, п'яточка пластикова. Як завжди все падає, коли швидко намагаюся щось показати. Ось магазин у нас зібраний. Так, і збираємо 30-патронний магазин стандартний радянського зразку. І ось коли ми вставляємо його в автомат, то він люфтить вперед і люфтить з боку в бік, як бачите. А ці магазини, вони підігнані так, що люфта у них немає фактично взагалі. В поперек вони взагалі не люфтять, тому що зроблені в них трошки товщі стінки. І вперед-назад, за рахунок того, що підігнані, підпилені зуби, як треба, то так, вони вставляються трошки тугіше, але вони через це не люфтять. Ну, якщо ось брати на 25 набоїв магазин, бачите, як виглядає. Тобто, ви можете собі занизити профіль, наприклад, якщо вам треба, особливо це більше стосується військових, які, наприклад, ведуть вогонь з окопу якогось, з укриття, щоб на щось можна було, щоб на руках не тримати зброю, треба поставити ось 20-патронний магазин, поставити, наприклад, на бруствер, яким чином і вести вогонь. Ну, звичайно, краще класти, щоб якась опора була більш стабільна, тому що з магазина і підпригує зброя сильніше. Але все-таки от занизити профіль за рахунок магазину можна таким чином. Тобто кілька невеличких маленьких магазинів для того, щоб, скажімо, почати бій, а далі вже можна, у вас в підсумках там знаходяться великі магазини десь або поряд лежать там отакою купою все-таки, ну, щоб їх не носити з собою. Це, скажімо, це більш магазини для оборони. Ну і, скажімо, самий крайній варіант, щоб часто не перезаряджатись, просто зброя ложиться на бік і вести, скажімо, такий біглий вогонь у бік ворога, коли просто зброя лежить на заниженому профілі, просто поклали зверху і таким чином можна працювати. Я думаю, це задумка була у автора така, який робив ці магазини. Так, що тут ще лишилось в пакеті? Так, це просто опилені ось на 10 і на 15 набоїв ще кілька магазинів. От таким чином воно виходить, виглядає цей магазин. Тож, друзі, що я хочу вам сказати? От спробую кілька патронів. Доволі легко йдуть патрони. Якась м'яка пружина доволі стоїть. Ну, звичайно, донизу, коли наб'ються тут скільки, на 45 набоїв, то вони стане більш тугіша пружина, думаю, тому що вона і довша тут насправді зроблена. От. Але от таким чином можна собі мати якийсь зразок із великою кількістю набоїв для, скажімо, ведення бойових дій оборонних, підкреслю, тому що, ну, коли багато магазинів, сильно, скажімо так, не побігаєш навіть з набоями 5.45, тому таким чином. Я дякую Кіму за те, що він прислав таку штуку. До речі, цю всю кількість магазинів, ну, мені вона без надобності. Я думаю, він не буде проти, що і магазини, і кришки ці я передам хлопцям, можливо, комусь знадобляться. Тому, людоньки, давайте, якщо вам потрібні такі речі, або ви знаєте військовим, яким треба передати, ви пишіть в коментарі свої, чи цікава вам ця штука. І, можливо, ми для початку спробуємо ці речі розіграти у мене на каналі. Тобто ви можете їх виграти для того, щоб передати комусь із військових якісь частини, можливо, когось там родичі служать, ще чи знайомі і так далі, і тому подібне. Тобто, я думаю, що Кім не буде проти, якщо ми зробимо певний розіграш у мене на каналі для того, щоб підтримати сам канал і розвивати його далі. Ну і абсолютно безкоштовно ми віддамо ці кришки, ці магазини, скажімо, якимось частинами розіграємо, ну, серед підписників, глядачів, і віддамо його хлопцям кудись на передок, якісь частини, де воно їм буде більш потрібно, ніж мені. А мені, поки от в мене
Ксюха з такими магазинами. До речі, я забув вам показати саме цікаве. Поки я просто змінився з чергування, і Ксюху ще не забрали на збройовий склад, можна подивитися таким чином, де тут самий довгий магазин. А це, що я хотів приміряти. Ось така Ксюха виходить у нас на 50 набоїв. Хтось казав, тільки на Ксюху не став цей магазин. Ну, дивіться, ось я поставив його на Ксюху. Я думаю, що це доволі смішно, як мінімум. Як то кажуть, зранку почав стріляти, вечором закінчив з такого магазину. Ну, десь так мало. Доволі весело. Ну, а те, що я хотів сказати, те, що я хотів показати про цього виробника, я розказав, як зміг. Тож, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на це відео і на мій канал. Хто хоче підтримати мене фінансово, стати спонсором каналу і так далі, всі посилання будуть знизу в описі під відео і першому закріпленому коментарі. Ну і, як я сказав, кому цікаво, давайте спочатку зробимо розіграш на каналі, а потім просто все це відправимо хлопцям, яким воно може знадобитися. Все, дякую за увагу, всім добра, миру, слава Україні, слава ЗСУ, щасливо, бувайте.